из Украины. С вами я, Елена, и мой хитрючкин двор. На данный момент піде тема про кроликів. Вот такого кролика, Мурзик его звать, я приобрела с Вінницької області у Віктора Вірвуха. Длинный, красивый. Да, вот такий він французский баран. Вот така мордяха в нього. Лена Семенова казала, що він більше, ніж її собака. Ну, от такий він. Не більший, можливо, на фото так був виглядів. А от моя дама, от даму мою покажи, вона у нас окотилася, первородка, привела хороша рижуха. 12 штучок. Було відео один, там було показано махеньким троє суток. На, махенькі такі. Держи. Ось такі бутуз. Да. Ти що її покриєш уже? Я знаю, що ти спеціаліст. От. Знаю, що ти спеціаліст. Ось такий бутуз. А така в мене кроличка. Тихо. Ну, давай. Ось така кроличка. Трошки ми тебе потривожили. Так, давай я його однесу, а ти...